біженці чи вимушені переселенці. 20 червня відзначають Всесвітній день біженця. Україна долучилася до цієї ініціативи ООН 2002 року. Тоді й не думали, що за якийсь десяток років з'являться вимушені переселитися війною українські громадяни. Біженці чи переселенці? Навколо цього питання і досі точаться дискусії. Проте для тих, кого війна змусила залишити власні домівки і шукати, якщо не щастя, то безпеки на чужині, статус ваги не має. За майже рік для 7 тисяч кримчан та донбасців Хмельниччина стала рідним краєм. Як нині живуть українські де-юре вимушені переселенці, де-факто біженці, ми дізнавалися на цьому тижні. Родина пані Наталі з Луганщини на початку жовтня виїздила під посиленим конвоєм. Її чоловіка, українського еменесівця, ЛНРівці внесли до чорного списку. Тоді армія стала відступати, моєму мужу прийшло повідомлення, знайомі сообщили, що він в списках на розстріл ЛНР. Поэтому мы срочным порядком, спасибо батальону «Айдар» и спасибо нашим коллегам-МЧСникам, которые помогли нам выехать. Мы уезжали под усиленным конвоем вооруженным. Дісталися Хмельницького на перших порах, допомогли колеги чоловіка, МНСівці та Червоний Хрест. Вони нас забезпечили повністю картошкою, консервацією, купили нам мішок макарон. Ну, це все таке, я говорю. Самое необходимое. Мы обратились в общество Красного Креста, нам сразу дали наборы химии, тоже такое, что необходимо. Вот. Набор круп. Нині міський Червоний Хрест чим може, тим продовжує допомагати. Видають пайки та мають банк одягу. Щоправда, грошей критично мало, бо Хмельниччина далеко від зони конфлікту. А ще далеко не всі переселенці хочуть заробляти на життя самотужки. Якщо людина хоче працювати, вона працювати буде. Але якщо вона не хоче, її ніхто не заставить. Більш йде така тенденція, що нам хтось щось має дати. Родина Толмачових швидше виняток, аніж правило. Діти у школі, дорослі працюють. До речі, пані Наталя, наша колега на Луганщині, теж працювала журналісткою. У Хмельницькому знайшла іншу роботу. Журналіста не знайшла спеціальність таку. В центре занятости мне ничего не предложили, но когда я обратилась, увидела, вернее, в центре занятости объявление о том, что в садик, куда ходит мой ребенок, требуется повар. Я обратилась к заведующей, но так как у меня не было соответствующего образования, она говорит, у меня есть другая для тебя специальность, не хочешь няней пойти? Я б согласилась. От я працюю зараз няней. Кожен із вимушених переселенців за рідною домівкою сумує, та не кожен хоче повертатися. До своїх осель їх тягне більшість, але знаю багато людей, які не хочуть вертатися. Вони кажуть, що вже Хмельницький – це їх же буде така батьківщина, і вони тут залишаться вже назавжди. 7 тисяч зареєстрованих переселенців у нашій області, більше тисячі шукали роботу через центр зайнятості. Так працевлаштували більше, ніж 200. На жаль, не всі вимушено переміщені особи погоджуються на працевлаштування, тому що рівень заробітної плати, який пропонується у Хмельницькій області, він на порядок нижчий, ніж та заробітна плата, яку вони мали. Якщо людина мала високу заробітну плату і зараз вона претендує на свій страховий випадок, і допомога по безробітті її може бути в межах, ну, скажімо, отримують нас і до 2,5 тисяч гривень, то рівень заробітної плати, який ми можемо зараз запропонувати, це від мінімальної 1218 гривень. Утім, можна роботи і не шукати, започаткувати власний бізнес. В Чемеревецькому районі, наприклад, розводять кіз, з Криму приїхали переселенці. З Донецька приїхали переселенці, розводять кролів, вони взяли одноразову виплату допомогу. В Держенянському районі розводять свійську птицю. Ось останній переселенець у нас був, який отримав одноразову допомогу, буде займатися виробництвом біодизелю. Не всі шукають роботу у центрі зайнятості. Чоловік пані Валентини свою знайшов самотужки. Родина Пелехів на Хмельниччині майже рік. 11 місяців тому збиралися на гостини на Тернопільщину та за півмісяця відпустки рідний Харцизьк окупували. Зриви були в самому місті, люди були в паніці, звісно, і багато часу підряд жили люди в підвалах.
спочатку оселилися у сусідньому Тернополі, та донька пані Валентини знайшла роботу у Хмельницькому фітнес-тренером. Згодом у Тернополі залишився лише син із невісткою та новонародженим внуком Богданом. Поначалу, звісно, я унивала. Мені казали, що все розрушилось в моїй житті. А потім я поняла, на самом деле наступил просто другой период жизни. И то, что мы все вместе с семьей, это самое было ценное. Жінка каже, від держави допомоги не чекає. Руку помочі простягнули самі хмельничани. Наприклад, цю орендовану квартиру облаштували меблями, посудом та побутовою технікою саме завдяки їхнім старанням. Ми цю квартиру зняли буквально слово пустую. То есть здесь ничего не было. Здесь была печка газовая, умывальник, два шкафа и все. Больше ничего не было. Мы спали на матрасах, у нас не было стола, стульев, ничего этого не было. Вот, а спустя некоторое время у нас то, что вот сейчас вы видите, оно у нас уже все есть. Это благодаря только людям. Только людям, которые выходили навстречу, отзывались, привозили. Все, как говорится, давали в пользование бесплатно, ни за что мы не платили. Чи повертатися додому? Наразі про це пелехи воліють не думати. Та вдячні добрим людям за підтримку. Мы сами искали, не получилось, но появился тот человек, который только замолвил слово, его взяли на работу. Пусть это может быть недостаточно, большие суммы зарабатываются на данном этапе, но мы можем жить. Поэтому людям сказать, просто не отчаивайтесь, просто не отчаивайтесь, просто живите. И пусть эта жизнь будет действительно с Богом и с миром, и чтобы никогда в этих краях не наступила война. Потому что там мы, конечно, не ожидали войны. Наталка Бахамент, Юрій Сова, підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».